Дуже часто у нас були евакуації військові, майже кожну нашу зміну, і багато було евакуацій, на яких наші військові, незважаючи на свої травми, які вони мають, поранення, тяжкість свого стану, усміхалися, підколювали одного, підйобували нас. І в такі моменти ти просто пишався тим, які люди є в нас, і ти просто шкодував, що такі люди зараз так страждають. І, але не всі евакуації такі бувають. Одного разу мали евакуацію, де весь поїзд був лежачих хворих. І конкретно мій пацієнт, якого я забирав, йому осколок пролетів шию на виліт. І не зачепив жодної сонної артерії, але попав по хребту, і він на все життя паралізований зверху донизу. І ми його забираємо, і військовий, який нам допомагав їх діставати з вагона, вирішив його підбадьорити і каже: «Друже, шанс вижити з такою травмою, як в тебе, близький до нуля». І цей військовий дивиться мені в очі і каже: «Так, а нахуй мені таке життя?» І він дивиться мені в очі, і я розумію, що я не можу зараз відвести погляд. А я не знаю, що я йому маю сказати. Нас не вчать психологічній підтримці. Нас вже більше 9 років в країні, де війна, вже майже 2 роки повномасштабне вторгнення, але на психологічну допомогу всі забили хуй, як завжди. І це дуже сумно. І ця тиша, коли він дивиться тобі в очі, вона тебе руйнує зсередини просто. І ти хочеш щось зробити, щоб це зупинилося. Хоча б на трошки, хоча б його якось переключити. І все, що я придумав в той момент, я просто почав клацати різні лампочки в машині, кажу: «Ти які лампочки маю?» І він такий: «Боже, який довбойоб мені допомагає!» А я такий: «Фух, я його переключив!» І просто дуже хочеться, щоб було більше цієї психологічної підтримки, як правильно підібрати слова.